В нашій студії, от паралельно під час розмови, ну, по-перше, вітаємо Ігор Смішко з нами сьогодні. Ігор Петрович. Доктор технічних наук, професор, колишній керівник військової розвідки, голова Служби безпеки України в минулому. Ігор Петрович, відверто скажу, ми на вас давно чекали, дякуємо, що ви завітали. І сьогодні, дякую, з вами. Дякую. От якраз сьогодні співпало, тому що надважлива якраз така тема українських національних інтересів, української оборони, української безпеки, адже сьогодні, ну, так, зараз, просто зараз, тільки в секретному прямому ефірі говорять Джозеф Байден, президент Сполучених Штатів, і президент Російської Федерації Володимир Путін. Є вже кадри, як привіталися два лідери, і тема заявлена одна – це Україна. Україна – це тема номер один, безумовно. Давайте подивимось на ці перші кадри привітання двох, ну, по суті, світових лідерів. Радий бачити вас знову. Минулого разу нам не вдалося побачитися на G20. Сподіваюся, наступного разу ми побачимось особисто. Який чемний президент Америки. Не те, що наш Дмитро Кулєба, міністр закордонних справ, який там в твіттерах полюбляє писати зайве. Ігор Петрович, чого очікувати від цієї зустрічі головною темою, де є Україна? От тут дуже важливо все ж таки вашу професійну думку і політичну думку почути. Дякую. Чотири елементи державної сили, ще раз. Економіка, армія, дипломатія, інформація, інформаційна політика всередині країни і імідж інформаційної країни назовні. Зараз дипломатія розмовляє. Це прекрасно, що лідери двох ядерних держав, перший і другий ядерний арсенал світу, за столом переговорів вони розмовляють про Україну. Для мене не гарно те, що ми суперочікування від цього маємо, і ми не є суб'єктом цих переговорів, і наші чотири складовини дають нам можливість зараз, крім того, як бути пасивним спостерігачем. Але гарна сторона. Пам'ятаєте 13-14 рік? Пам'ятаєте події драматичні з окупацією Крима, частини нашої території, цього не було. Єдина держава в світі, на точку зору якої дивиться президент Російської Федерації, це знову добре, недобре, ми повинні говорити об'єктивно, що є. Це Сполучені Штати. І зараз іде, очевидно, серйозна розмова про баланс інтересів і компроміс. Який компроміс може бути досягнений? Цілі різні абсолютно. Для Джозефа Байдена це показати, що Америка знову повертається до лідируючої позиції не тільки в світі, але конкретно в Європі. Після Афганістану кажуть, що Афганістан, хочуть зам'яти цей провал. Катастрофічний вихід з Афганістану. Крім того, президент Трамп проводив політику, про яку він фактично самоусунувся від НАТО. Європейці, вони на певний час почали сумніватися, чи є у них дійсно парасолька Сполучених Штатів, і чи вони можуть розраховувати на міць першої ядерної держави. Зараз вирішуванням, в тому числі і українського питання, повинен президент Сполучених Штатів повернути собі реноме ведучої євроатлантичної держави. Для президента Путіна він фактично безмінно у власті вже 21 рік. Повноваження фактично монарха Російської Федерації. Соціально-економічних досягнень великих нема. Але віру як світового гравця він повернув собі, повернув суспільству. Росія і Україна – різні народи. Ми по-різному навіть, повірте мені, думаємо. Для росіян це дуже важливо статус, міжнародний статус їх і їхньої держави. І ціль, яку переслідує президент Путін, це зупинити просування НАТО до кордонів з Росією і показати, що він гравець світового рівня, з яким абсолютно повинні всі вважатися, його точку зору, а також все ж таки завершити те, що він вважав при Трампі вже майже зроблено, це розбити єдину Європу і мати домінуючий вплив Росії в Європі за рахунок Сполучених Штатів.
Що відбудеться? Ну, побачимо. Ігор Петрович, а от ви сказали, вибачте, будь ласка, ви сказали, що для росіян важливо статус їхньої країни на міжнародній арені. А от, і, мовляв, українці не такі. А от що для українців важливо тоді в даній ситуації? Ми ж теж, знаєте, ми просто сперечаємося з багатьма гостями нашої студії, а точніше навіть не сперечаємося, а просто дискутуємо стосовно того, а українці, от ми, мирна, миролюбива нація, але ж ми теж, як... Ну, частина великої імперії, тобто ми, як Карасьов любить говорити, імперообразуюче государство, да? І ми можемо виходити, говорячи так, з часів Київської Русі. Те, що згадував президент Зеленський цього літа, да, у нас дуже яскрава була картинка, дуже яскраві слова, які навіть обрамляються в відповідний законопроект. Тобто у нас є за основу, що брати. Блискуче запитання. Дуже дякую за нього. Якщо ви почнете підручник історії Франції, візьмете, там починається з Галі. Ніхто не ставить сумнів того, що витоки державності Франції йдуть з Галії, яка колись була частиною Римської імперії навіть. Наші витоки йдуть з Кіфії стародавньої. До речі, беріть до уваги, що ми були частиною, частина нашої території була частиною великої ойкумени грецької. У нас всі порти на Північному Чорноморі – це були порти маленькі держави, частиною грецького світу. Потім вони були частиною Римської імперії. Але велич Києва, Русі – це 9-13 століття, імперія, найбільша в той час середньовічна імперія. При Ярославі Мудрому від Балтійського моря до Кавказьких гір. Жодна країна в Європі не могла зрівнятися, тому Ярослав був батько і свекор майже всіх дворів в Європі в той час. І звідтіля йде витоки нашої державності. Але це суто європейська держава. Карл Маркс, критика політичної дипломатії 18 століття. До речі, заборонений твір в радянські часи, до часів Горбачова, 89-90 тільки. Він пише, велична історія середньовічної імперії Рюриковичі з центром в Києві внесла такий же величний вклад в створення сучасної центральної східної Європи, як імперія Карла Великого в Західній Європі. Ми не сумніваємось, що ми європейці. Але після 13-го року, 13-го століття, так, коли частина залежних від Києва, від митрополії, яка називається Русь, а потім вона називалась Україна, вона, до речі, з 11-го століття мала в Слов'янській і повернувся в Русь в країну. В окремлену країну. Це митрополія імперії. Так от, після завоювання Володимира Суздальських земель монголо-татарами, ми залишилися в Європі, але втратили свою державність. Та частина стара стала улусом нової імперії чингізідів і продовжила своє існування до 15 століття, фактично, як окремий улус імперії. Потім перетворилася на Московію, яка звільнилася від татарської іги, але це Євроазійська імперія. Тобто весь історичний прошарок, він привів до того, що український народ – це суто європейський народ з європейськими традиціями. І, безумовно, він прийняв рішучу роль в створенні Російської імперії. Після 1654 року ми прикрили своїм тілом, своїми ресурсами, перше людськими, науковими ресурсами досить слабку московську державу. З усією повагою. Ви знаєте, от я давно чекав відповідь Зеленського на лист Путіна. От, Ігор Петрович Смішко просто зараз розкладає і от цей лист пише. Да. Зрозумієте, це дуже важлива історія. Вибачте, це дуже історію форму. Люблю. Вибачте, я що перебрав час. Дякую, будь ласка, да, будь ласка. Да. Ігор Петрович. Тому ми дійсно, ми по ментальності різні. А те, що ви сказали, що ми імперія утворююча нація, так послухайте, всі полки регулярної імператорської армії, кавалерійські, гренадірські, вони були з української міліції, як називали при Катерині. А це козацькі полки. Фактично, під часи імператорської армії, Червоної армії, сержант кора, як кажуть на Заході, сержантський корпус до 70% українці. Офіцерський корпус від 23 до 49, інколи 53%. Тобто, безумовно, але головне,
ми нація кращих професійних воїнів, починаючи з 17 століття до сьогоднішніх днів, а і вільних фермерів. У нас кріпосне право навіть на території України повністю ніколи не було. Залишалися і магдебурзьке право зберігалося в наших містечках, і повністю не було кріпосного права, бо були козацькі містечка, які не мали кріпосного права. Росія ніколи при демократії не жила. Жодного дня. І знову ж таки, говорити це погано чи... Це так є. Так склалося. Так склалося. Ігор Петрович, тут дуже важливо зрозуміти, ми ж зараз прийшли до сучасності, і на початку нашої розмови ви самі сказали про те, що, по суті, Україна зараз суб'єктна держава. Тобто за нас вирішують. І вчорашня демонстрація, ну, якщо чесно, от ми навіть з депутатами від «Слуг народу» сперечалися стосовно цього. Що за сигнал, коли Джозеф Байден напередодні розмови з Путіним про Україну говорить з італійцем, да, з Великобританією, з Францією і Німеччиною, з лідерами цих європейських країн. А Зеленському говорить Блінкен, держсекретар. Але Джо Байден обіцяв, що зателефонує президенту Зеленському після зустрічі. Але що нам після? Ну, але так, це вже поставити перед фактом, Володимир, що ми маємо Зеленський робити. Вчора написав твіттер, начебто жодного слова без України про Україну. Да? Але ми бачимо, що Джозеф Байден про Україну говорить з усіма, тільки не з Зеленським. Оце якраз таки прояв суб'єктності, якщо не помиляюся. Мені... Ну, це дуже боляче на моє серце. Був день Збройних сил України, 30 років, от буквально вчора. І в своєму Фейсбуці я виставив фотографію, це друга річниця. Угу. Друга річниця Збройних сил України, 1993 рік, Вашингтон, наше посольство. Я єдиний представник військовий, військово-морський, сухопутний і з питань оборони аташе. Колін Пауэлл, там фотографія. Голова об'єднаного комітету начальників штабів наймогутнішої держави і армії в світі. Він приходив в посольство для того, щоб військове аташе поздоровити з другою річницею Збройних сил України. І він десь півтори години знаходився у нас в посольстві. З того часу у нас були гарні, нормальні відносини. Але він же приходив в амбасаду, за плечима дипломатів був... Третій ядерний арсенал в світі. От якраз ми бездумно скоротили свою економічну міць. Ми були серед двадцятки найбільш розвинутих країн світу в 91-му році. Індустріально, енергетично ми були забезпечені краще, навіть краще, ніж Німеччина. Ми мали... Третій ядерний арсенал в світі. Це який рік? 91-й після розвалу. 91-й. Так, проблеми були величезні. Комуністична система довела, що вона не здатна в реальному житті забезпечити свої цілі, які вона ставить. Але Україна з її колосальним потенціалом природних ресурсів, а саме головне, людським капіталом. Людський капітал у нас був найкращий в Радянському Союзі. 52 мільйони, як мінімум. Безумовно. І от ми, і дипломатичні наші позиції були, які прекрасні. Не забувайте, Україна входила в 45-му році як засновник Організації Об'єднаних Націй. Навіть в часи Радянського Союзу Українська Радянська Соціалістична Республіка мала Міністерство закордонних справ і своє представництво в ООН. Ігор Петрович. Це було результат того, що 9 мільйонів українців віддали за свободу, в тому числі за демократію в Німеччині, за сучасну демократію в Франції. Ми мали колосальний інформаційний привід зайняти своє достойне місце в Європі. Але політичних еліт відповідних цьому політичних партій, які б розуміли, що будувати, як будувати, в тому числі, як проводити інформаційну політику всередині, щоб виховати виборця, щоб виборець наш, політична культура його була відповідна до демократії. Це дуже важка форма будівництва демократії. Половина потрібно, щоб середній клас був. А для цього приватизацію, очевидно, треба проводити було не олігархів створювати, а треба було середній клас створювати, як то в Польщі. То винен, Ігор Петрович. Винні політичні еліти. Перш за все, вони ведуть. Справжніх політичних партій не народилося. Політичні еліти привели прекрасний народ з прекрасним потенціалом до того стану, що ми зараз є об'єкт
До того стану, що тобто, зараз... Чекайте, я дуже маю уточнити. Ми могли, якби не політичні еліти, зберегти свій потенціал і ядерний, і промисловий, і людський фактор. От ми могли, якби не Кравчук, умовно, і навколо нього комуністи. Не правильно? Треба говорити стосовно першого президента так трошки примітивно. Вибачте, він зробив все, що міг, але сам... А у нього що була за плечима? Демократична партія. Або от, ну от зараз, ми тільки зараз створюємо першу неоконсервативну, конституційно-демократичну партію, тобто консерватори-демократи. А треба ще обов'язково, щоб була ліберально-демократична партія. Без цих двох партій, де одна при владі, а інша контролює, надає можливість можновладцям, кращі люди, які отримують, да, які отримують владу і ресурси, вони часом, це для них гірше наркотика. Оці не було. У першого президента цього не було і не було поставлено завдання. Крім того, відверто кажучи, і Захід нам абсолютно в цьому питанні, от зараз я про це можу говорити, він поради якісь, громадянське суспільство, гранти, але системно допомогти в тому, щоб системно створити дві партії, засновані на основах демократії, він ніколи цього не радив. Але це об'єктивна річ. Ми не можемо його звинувачувати. Ні, у них свої, звинувачував. У них свої, да, у них свої проблеми, вони своїм. А в нас, на жаль, В'ячеслав Липинський, засновник неоконсерватизму при гетьмані Скоропадському, він якраз і писав ще в ті часи, ми хочемо відновити нашу державність, створити величну Україну. Треба відновити політичну еліту. Треба відновити й таку еліту, яка зможе дати місце Україні в системі глобальної культури, щоб кожен українець розумів, який ми внесок можемо нести цю культуру. І слова, знову ще повторю, гетьмана Скоропадського. Якщо ви будете йти шляхом, який я колись йшов, бережіть розумних, освічених, здатних до дії, порядних людей. Їх у нас на пальцях руки перелічити можна. Ми забовтали, професіоналів втратили, професіоналів аполітичних не привели до політичної еліти, бо це дві різні позапартійні професіонали і політичні професіонали. Це різні речі. І в результаті маємо те, що маємо. Ігор Петрович, я... Бажаємо здоров'я першому президенту України, пану Кравчуку. Обов'язково. Він дуже багато зробив для того, що ми зараз знаходимося в вільній незалежній державі. Але він був, у нього не було ні кадрового резерва, ні дійсно демократичної партії за його плечима. Я погоджуюсь з вами, але от в інтерв'ю 90-ті роки, інтерв'ю Deutsche Welle, і перший президент України, його запитують, чи мала можливість українська держава вже демократично, незалежна, зберігти після лісабонських протоколів ядерний потенціал. Кравчук каже, ми, можливо, і могли зберігти, але для цього збереження було необхідно витрачати, ну, мати і потім витрачати 40 мільярдів доларів. У нас фізично їх не було. І для того, щоб в рамках арифметики, математики це все порахували, це було просто неможливо. Тому здали, тому що здали. Як би я... Ну, це буквально пряма мова. Як ви думаєте, от ця історія про 40 мільярдів, хоч про 20 мільярдів. Наскільки правдива і є виправдовуванням тому, що сталося в 90-х з Україною? Тому що завершував процес деядернізації. Або вже, здачі ядерної зброї. Да. Леонід Кучма. Тут, дякую за питання. Непросте запитання, але спробую абсолютно відверто на нього дати відповідь. Я до 2005 року був на кадровій військовій службі в Збройних силах України. Останні рік і 4 місяці по переводу з Міністерства оборони, Служби безпеки на посаду генерала армії, з посади генерал-полковника, як керівник воєнної розвідки. Воєнна розвідка з перших днів незалежності, коли вона була утворена, вона абсолютно щиро інформувала вище воєнно-політичне керівництво, по-перше, що здача тактичної ядерної зброї не залишить у нас жодної можливості забезпечити нашу безпеку в умовах позаблокового статусу. Якщо в нас нема союзників, і ми знаходимося в тому місці, де ми знаходимося, тактичну ядерну зброю здавати не потрібно було. І жодного не було міжнародного договору, який
тактичну ядерну зброю від нас вимагав. Але її вивезли фактично до травня-червня 1992 року без жодного документу на рівні держави. Тиск був фантастичний, політичний тиск. Причому з двох сторін, як Сполучених Штатів, так і Росії. Хоча згідно міжнародних домовленостей ми не повинні цього робити. Говорити про те, що ядерна зброя, вона тактична, потребувала таких колосальних грошей, Леонід Макарович при всій повазі, він не військова людина. Він спирався на те, що йому доповідали. Крім воєнної розвідки, йому доповідали і інші інстанції. В тому числі опонентом була Служба безпеки, що б там не говорили в ті часи. Слухайте, що таке ядерний боєзаряд? Це ж порошковий метал. Цирконіву оболочку міняй з часом, бо вона починає випромінювати. До речі, цирконій, да ми ходимо по цирконію, ми одна з багатіших країн по ньому. Технології, у нас два ядерних центри в Києві і в Харкові. Розщеплення атому відбулось перше в Радянському Союзі в Харкові. Ви вважаєте, що ми не могли цю технологію опанувати? Потрібна була політична воля і згуртованість суспільства. Але за першим президентом і суспільства згуртованого не було. Ви пам'ятаєте цю ейфорію, коли в декларацію про нашу незалежність записали позаядерний статус? Yeah. Хто від нас вимагав позаядерного статусу? Але самі записали, це тому, що знову-таки політична еліта була невідповідна викликам історичних часу. Зараз ми знаємо набагато більше. Тоді була політична ейфорія, романтизм. Не можна звинувачувати першого президента. Можливо, і не можна дуже багато звинувачувати тих депутатів Верховній Раді, які вважали, все, ми з комунізмом розпростилися, ми йдемо на Захід, Захід нас приймає, завтра у нас буде рівень життя, як на Заході. Захід ніколи нікого не приймає просто так. Ви подивіться зараз, які між Францією і Британією йдуть стосовно мігрантів, стосовно Ла-Манша, там хто повинен платити за цих мігрантів. Всі нації розвинуті, демократичні, захищають перш за свої національні інтереси. Ми не захистили свій інтерес в цьому випадку з ядерним. Не знали, не вміли, були романтичні, але знову воєнна розвідка, от, де я працював з перших днів, ми інформували про те, що з воєнної чисто точки зору за геополітику ми не відповідали, ми не були прийняли рішення. Тоді вже були. Совість нас чиста. Ми зробили все можливе, щоб донести до вищого керівництва держави. І ще одне маленьке. Навіть другий президент, а тоді прем'єр-міністр, я пам'ятаю, мої дві зустрічі з заступником державного секретаря, це десь 93-й рік, Візнер був такий, який був стурбований дуже заявами нашого прем'єр-міністра в залі Верховної Ради про те, що 46 ракет СС-24 «Сатана», виробництво КБ «Южного», це наше виробництво, КБ наше, завод наш, самі нові, твердопаливні. Ну добре, ядерні заряди знімаємо. Але залиште шахти нам і залиште ці ракети. До речі, зараз це фантастичний був би актив. Я пам'ятаю, який тиск був в тому числі і на цього прем'єра, і на наше посольство, і на нашу дипломатію. Ні, знищити все. А хто тиск? Американці і росіяни. Державний секретар і Сполучених Штатів. Ті часи це Френк Візнер відповідав, і Мамєдов, перший заступник міністра закордонних справ Росії, а потім Строуп Телбот замінив Візнера на цьому напрямі при президенті вже Клінтоні. Вони фактично грали в 4 роки на піаніно. Там була така любов двох великих цих держав, аби тільки нас позбавити ядерної зброї. Уроки історії треба вивчати. Ми повинні полюбити себе. Ми повинні кожен день думати, як підняти економіку, відновити нашу армію, дипломатію. Причому дипломатію нічого і зволіте по відношенню навіть до самих шановних посольств в Києві. А
наші національні інтереси. Ігор Петрович, але про те, що дипломатія трохи змінилася, тому що і сам президент Зеленський, який є обличчям української дипломатії, відповідає за цей напрямок так само, він дещо агресивніший, якщо можна так сказати, до наших міжнародних партнерів. Пам'ятаєте, Зеленський, не добираючи слів, коментував історію з тим, що Німеччина нам не хоче надавати зброю. Згадайте, що казав Генасамблеї ООН Володимир Зеленський, називаючи цю організацію старим дідом, який на пенсію пішов і тому подібне. Все ж таки, чи тут не вистачає фаховості, мудрості українській дипломатії? Як ви думаєте, чого не вистачає українській дипломатії? До речі, я доповню питання. Я думаю, ви дивилися інтерв'ю для телеканалу HBO, от буквально нещодавно, Єнса Столтенберга. І там ведучий, питаючи у керівника НАТО, каже: так Зеленський вами не задоволений вашими занепокоєннями. Зеленський в цій дипломатії не стриманий. У нас є пряма мова. Давайте, да? Давайте послухаємо якраз до слова. Якщо Росія знову вторгнеться в Україну, що з цим робитиме НАТО? Я нещодавно бачився з президентом Зеленським і висловив нашу підтримку Україні, її територіальній цілісності і суверенітету. Ви знаєте, що його дратують ці слова? Я знаю, що він хоче більшого, але Україна не частина НАТО. Щоб бути членом Альянсу, треба відповідати його стандартам. У нас поки немає консенсусу щодо запрошення України в НАТО. Ігор Петрович, ну словами ж роздратувати можна дуже легко, а на справі ні зброї, ні НАТО, нічого. Дорогі мої друзі, ви фактично дали відповідь на це питання. Я згадував Коліна Пауэлла, прекрасний генерал, один з американських героїв. Після того, як він перестав бути першим військовим, він став державним секретарем. Він нещодавно пішов в життя. Перед цим він сказав таку фразу. Коли я став державним секретарем і зрозумів, що таке політика, я кадровий військовий, я зрозумів, що одна риса для державного діяча є найбільш важлива і найбільш цінуєма як політиками, так і народом. Стриманість. А я пам'ятаю, що мене ще вчили фронтовики, які пройшли війну в моєму першому військовому училищі. Вони говорили: ніколи не бери за зброю, якщо не готовий її застосувати. Дивись в очі своєму ворогу. Якщо ти взявся за пістолет, ти повинен бути готовий вбити. Угу. Ніколи не бери, якщо ти не готовий до того. Скільки завгодно можна зараз за плечима нами відповідна економіка, яка зараз просто падає. Її нинішня політична система остаточно руйнує. У нас взагалі економікою ніхто не займається. Аматори. Армія. Ми весь час говоримо про те, що... А що нам очікувати від цього саміту, так? А чому ми з вами зараз не говоримо? А чи готова наша армія до відбиття агресії? Сьогодні, а точніше вчора. Ви розумієте різницю постановки цього питання? А це ж питання... Не до того, що нам президент Байден зробить в своїй політиці, а що ми повинні робити, щоб наша армія була готова до відбиття агресії. Ви подивіться, навіть органи воєнної юстиції до цього часу не створені. Наших патріотів і героїв, які воюють, до цивільні суди засуджують за те, що він під час бойової операції втратив штик-нож. У нас... Фактично, на сьогоднішній день тисячі людей, які пішли добровольцями, їх судили законами мирного часу, і вони знаходяться в тюрмах, або проти них відкриті кримінальні провадження. Це за нас президент Сполучених Штатів повинен говорити? Більше у нас тепер є загроза саме тим добробатам Гаагського трибуналу. Тому що Україна, яка не ратифікувала Римський статут, там дуже важлива історія. Безумовно, і це питання це до президента Порошенка і до виконуючого обов'язки Турчинова, які не ратифікували Римський статут. Які, до речі, 2015 рік... Ну, давайте пояснимо глядачам, тобто це про що йдеться? Застосування армії під час антитерористичної операції. Це дуже важлива законодавча історія. Безумовно. І в міжнародному праві за цим це не так, як у нас. Да. Ви бачили, як нещодавно Лукашенко йорнічав стосовно того, а хто заставляв Порошенка підписувати Мінські домовленості.
Це ж він підписав. Там же все, він казав, прозоро було. Зрозуміло, що там є присутні представники Луганська і Донецька. Хто заставляв? Взагалі, хто заставляв? Як міг заставити порушувати Конституцію і Турчинова, і Порошенка? У нас Будапештський меморандум. Це основа, визнана в 2011 році, 6 червня, якщо не помиляюсь, постановою Верховної Ради, що це наріжний камінь нашої дипломатії в захисті національної безпеки і оборони. Ігор Петрович, він не діє. Бачите, не працює, тому що, оскільки якщо є напад на якусь країну з тих, хто підписав Будапештський меморандум, в такому випадку країни консультуються. Консультації там провели, але захищати зі зброї ніхто там не гарантував того, що буде. Я от вже, маючи ранг, і дуже пишаюсь, надзвичайного повноважного посла, з точки зору юридичної і міжнародного права. Будапештський меморандум – це єдиний договір, який має статус міжнародного договору відповідно до Віденської конвенції. Такі договори вони не можуть прописати пошагово, що відбувається, якщо станеться те, що сталося. Тільки після анексії Криму і тільки після окупації частини нашої території наступив юридичний факт. Наша територіальна цілісність порушена, ми втратили частину нашої території. І проти нас була застосована, там в меморандумі написано не тільки ядерну зброю, будь-яку зброю, політичний, економічний тиск. Там написано єдиний механізм. Ми терміново скликаємо консультації. Так. От представте собі, президент України, дипломатичні ноти, скликаються консультації. Навіть Росія не приїхала, вона порушила цей договір. І Україна говорить, згідно з англосаксонським правом, який ви всі поважаєте, той, хто надав послугу, має право вимагати компенсації. Третій ядерний арсенал світу. Ми знищили могли угрозу, вимагати 40 угрозу, мільярдів доларів така послуга, що вона варта біля трильйона доларів Сполучених Штатів за ощадження на протиракетну оборону і на наступальне озброєння, щоб цю загрозу нівелювати. Далі. Я правильно зрозумію, Ігор Петрович, дуже важливо, будь ласка. Якщо не спрацював текст оцього меморандуму, да, на консультаціях ми приносимо свій проект, вже розроблений, додаткового протоколу до Будапештського меморандуму, згідно з якого прописуємо механізм надання нам гарантій по захисту нашої територіальної цілісності і відновлення наших кордонів. А це вже зараз звучить романтично. Це не романтично. Треба йти на територію, в тому числі країн-підписантів. Ну, Китай проблематично, але йти до демократичних країн і розповідати, дорогі мої, цей договір був пов'язаний з договором про нерозповсюдження ядерної зброї. Ми пішли туди, відмовившись від ядерної зброї. Якщо ви не відновите дію цього договора, забудьте про роззброєння Північної Кореї, Ірану. Нові країни отримають ядерну зброю. Вони на факті України зрозуміють, тільки ядерна зброя І далі. Це ми з цієї хвилини ми маємо повне право почати внутрішні державні консультації по відновленню нашого статусу як ядерної держави. А це можливо? А чому ні? Якщо ти хочеш виграти в лотерейний білет, сходи, купи хоча б лотерейний білет. У тебе шансу нема виграти, якщо ти не робиш. Але від нас відмовляться, Ігор Петрович. Ми ж маємо дивіться, ну, як відмовляться, мається на увазі санкції. Санкції, безумовно, Ігор Петрович. Як з Іраном? Як, знаєте, Ізраїль, у вас є ядерна зброя? Не знаю, не наблюдав. Американці не будуть надавати підтримку. Отут, знаєте, така позиція. Для того, щоб ви мали щось на столі переговорів, для того, щоб отримати компроміси, це тисячоліття історії і дипломатії говорить. Ви хочете компроміса? Компроміс, коли втрачають обидва. Ви повинні щось підготувати, що ви втратите на переговорах. Якщо ви йдете на переговори і ви вважаєте, що ви обов'язково ви будете переможцем, це ж не компроміс, це диктат переможця над переможеним. У нас зараз ситуація, де ми можемо щось диктувати, але ми повинні підготувати дипломатичні карти на стіл, які можуть бути використані. До речі, це про що я все говорю. Ці речі повинні були б в тиші кабінетів дипломатів. От ви говорите, чи є професіоналіст нашої дипломатії. Пригадаю ще слова Франсуа Мітерана, які він сказав другому президенту. Підписання Будапештського меморандуму. Перше, що він сказав, молода людина, мені здається, так він звернувся, вас обманюють.
А друге, він сказав, якщо ви збираєтесь в НАТО, це треба робити на пуантах. Готовте це дуже акуратно. Дійсно, хто працював при Ющенку з Францією, Німеччиною? Що було незрозуміло, що в Бухаресті ми отримаємо негативну відповідь, тому що німці і французи, у них особливе ставлення до Сполучених Штатів. Присутність як лідера в Європі Сполучених Штатів, для них вона часом є незручна. Вони самі хочуть бути лідерами в Європі. Ну і принаймні Німеччина залишається. І з ними треба було вести переговори, що приєднання України до НАТО – це, в принципі, підсилення їх, а не підсилення супердержави, адвокатом якого буде. Це все тонкощі дипломатії, які повинні готуватися спокійно. Ігор Петрович, тисячі кабінетів. І хто старе пам'ять, як то кажуть, але зараз… Ми ставку робимо на Сполучені Штати так само, як було при часів Ющенко перед Бухарестським самітом 2008 року. І ви точно можете згадати позицію американців. Зокрема, от ми дуже часто про це говоримо. Зараз директор ЦРУ очолює Вільям Берц, тоді він був дипломатом, і він говорив, він розкладав, колись в 89-му, це НАТО, це його тема. В 89-му був помічником держсекретаря Бейкера, і він слідкував за перемовинами Радянського Союзу в обличчі Шеварднадзе з Бейкером, представником Сполучених Штатів, коли об'єднувалася Німеччина, ФРГ і ГДР. І тоді теж була така усна умова, про яку зараз Путін говорить, начебто не розширювати східно НАТО від східних кордонів Німеччини. Зараз Зеленський, наша оборонка, говорить зі Сполученими Штатами. Ми бачимо діалог, і чи треба цей діалог вести з новою німецькою владою, з французами. Еммануель Макрон теж готується до виборів, але зараз від них, наскільки я розумію, залежить вступ України в НАТО. По суті, від їхнього консенсусу і відвертого так. Тому що в 2008-му, як ви правильно сказали, вони сказали ні, за ними пішла Італія, от якщо не помилитися, Португалія і багато інших країн Європи. У нас нема інших союзників і партнерів, ніж Сполучені Штати, Великобританія, Канада, Прибалти, Польща, північноєвропейські країни. Фактично всі члени НАТО на сьогоднішній день – це члени демократичного клубу, до якого ми хочемо палко. Я б сказав так, народ України готовий до демократії, політичні еліти – ні. Але ж для того, щоб перевести ці переговори, треба готувати їх. Угу. Хто їх підготовить? Ви думаєте, в цих столицях, як я сказав, вони прокидаються і зранку думають, що б треба зробити для України всередині, для того, щоб вона була міцна. І коли ми популізмом заміняємо професіоналізм, коли в нас є амбіції без амуніції, і ми не готові до того, хто нам допоможе. Ви можете мені назвати, хто у нас зараз в Міністерстві оборони відповідає за переозброєння і про повний цикл створення української зброї? Назвіть мені, щоб я знав, що дійсно по освіті, по досвіду своєї роботи, він знає, що таке проєктування, розробка озброєння і техніки, що таке навіть замовлення на це від промисловості і контроль за якістю виробництва. Чи хтось скаже мені, яким чином сталося, що в парламенті була навіть підготовлена резолюція звернення до Конгресу Сполучених Штатів про надання нам статусу головного партнера США поза НАТО, поки ми не член НАТО. А це якраз і абсолютно інші можливості і до фінансів, і до технологій для створення нашої зброї. Ми зараз збираємося закупити 22 літака старих аеробуса для створення нашої національної компанії авіаційної. А Антонов що? Що Антонов потрібен тільки владі, щоб сфотографуватися на фоні фюзеляжей і сказати, що от бачите, при нас от закладені два фюзеляжі. Провести там конференцію. Але ці фюзеляжі, розуміть, хтось там пояснив президенту, скільки років готувалося ескізне проєктування, аванпроєкт, технічне завдання для того, щоб оцей фюзеляж з'явився там. І попередники всі хоча б подякував би, попередників. Коли кожна влада приходить і говорить, все вперше в нас, з нами тільки все починається. Це руйнування інституційності нашої державності, невігластво, професійне невігластво. І як ми отримаємо допомогу від наших союзників,
якщо ми не можемо сформулювати, що нам допомогти? Хто у Міністерстві оборони чи в нашому Кабміні сформулював, які системи протиповітряної оборони нам потрібно поставити? І протиракетної оборони? І хто кваліфіковано звернувся за цією допомогою? Чи модернізація нашої авіації? Хто звернувся з відповідним також конкретним запитом до наших партнерів? Отже, ми тоді отримуємо те, що вони вважають, ну, от нам оці непотрібні речі, ми дамо от зараз. І тут жодного питання про підсилення якісно спроможності нашої армії до оборони не йде із-за непрофесіоналізму по запиту із нашої сторони. Ігор Петрович, дуже хотіла вам поставити запитання стосовно слів глави Мюнхенської конференції Ішінгера. Він заявив про те, що порадив, так би мовити, Україні орієнтуватися на фінів, які нині перебувають у Європейському Союзі, а не в НАТО. Якщо процитувати Ішінгера, президент Росії Путін вважає, що займає оборонну позицію. Їм ними давно вже рухає страх, що Америка все ж захоче прийняти Україну та Грузію в НАТО. Це червона лінія для Росії. Не можна сказати, що Україна і Грузія ніколи не можуть стати членами НАТО. Але ми могли би запропонувати Україні трішки орієнтуватися на фінів в довгостроковій перспективі. Фінляндія є членом Європейського Союзу, але не є членом НАТО. Як ви вважаєте, це така дружня порада від Ішінгера? Я мав честь протягом декількох років бути від України представником Євроатлантичній групі експертів високого рівня з питань безпеки, де від Німеччини пан Ішінгер присутній, а від Британії це Дес Браун, колишній міністр оборони і таке інше. Мені зрозуміла позиція його і позиція Німеччини. Німеччина має історичні такі величезні зв'язки з Росією і економічно на сьогоднішній день ресурси енергетичні Росії – вони підживлюють першу позицію як локомотив економічний Німеччини в Європі. І до певної міри при Меркель вивели Німеччину на першу позицію країн в Європі. Німці дуже обережно відносяться до Сполучених Штатів. НАТО було створено, як доктор Бжезинський колись, в 92-му році, мені тоді пояснював, у нас була перша зручня, 4 кіп. To keep Russia out, тримати Росію від Європи, Америку в Європі, Німеччину пригнути. Оці речі були підставові часи НАТО. В чому позиція Німеччини? Вона пропонує нам стати нейтральною державою, розміняти рішення наших питань з Москвою, ставши нейтральною державою на кшталт Фінляндії. Це питання, яке наше вище стратегічне керівництво потрібно, щоб спокійно розглядало, але в контексті якому? Зустрічні пропозиції Німеччини. Ну добре, на сьогоднішній день ми розуміємо, що нас НАТО ніхто не прийме. Добре, ми йдемо на нейтральний статус. Але ви забезпечуєте звільнення Криму, звільнення всіх зайнятих територій Росією, і дописуєте Будапештський меморандум такими речами, де прописано пошагово, що ви дієте, якщо тільки агресія проти України з будь-якої країни світу буде створена вновь. Ви даєте нам повну парасольку за те, що ми зробили як єдина країна в світі. Ніхто до нас цього не робив і, боюсь, ніколи не зробить. Третій ядерний арсенал – це трильйони доларів. Романтик, останній романтик Європи, Україна. Молода країна. Якщо це питання дипломатичних перемовин і компромісу, це можна оговорити. Але на ці перемовини треба йти з такою підготовкою, вже отримувати такі гарантії, причому повне відновлення суверенітету над територією і допомога. Та Німеччина, вона мала план Маршала? Що вона без плана Маршалу і присутності американських військ, британських і французьких, вона відновилась так швидко після Другої світової війни? Ну, очевидно, в пакеті повинно йти план Маршала для України. Якщо 2 трильйона можна дати в Афганістан по створенню демократії,
то ми не заслужили хоча б той трильйон, який ми вклали в безпеку Сполучених Штатів. Але там шалені умови, треба здати, по суті, свій політичний суверенітет. Нейтральний статус – це не здача суверенітету. Країна, яка має нейтральний статус, вона завжди може його переглянути. Якщо обставини змінюються, never say never. Але для цього треба, щоб, якщо отримати вже нейтральний статус, теоретично, ми повинні такий бустер мати для економіки і відновити свою армію. Тому що, вибачте, нейтральний статус – це він і зараз у нас є. У нас він де-факто є. Але це значить, що ти абсолютно розумієш, оборона по периметру, мобільні стратегічні резерви, ти повинен готовий бути відбити з будь-якого напрямку агресію і бути абсолютно самодостатнім. Це економіка, армія, дипломатія і інформація вищого ґатунку. Ми можемо стати першою країною, повірте, це не мрії, по нашим ресурсам, природним, людським ресурсам. Якщо відновимо еліту політичну, ви побачите диво. Ну все починається з голови, вибачте мене. Пасіонарні – це 7-8%, які ведуть. Більшість людей хочуть мати гарне життя, забезпечення, безпеку внутрішню, зовнішню. Але для цього потрібно змінити парадигму, стратегію. І професіонали повинні прийти в політичну площину. Я певен, що їх дуже багато. У нас залишається не так багато часу. Дуже цікава розмова, тим паче, коли, ви знаєте, ми так от розганяємо історичні якісь моменти. Зі спеціалістом, зі свідком тих подій. Ще одна історія. Не така давня. Не така давня, і ви точно знаєте, я так думаю, що ви знаєте правду для себе. І думаю, що ви зможете поділитися нею з нашими глядачами. Тема ця відверто мусолиться дуже давно, рік як мінімум, і вона потрапила в категорію скандал. Це вагнерівці. Те, що ми зараз спостерігаємо навколо цієї теми, особливо після оприлюднення звіту ТСК Верховної Ради, яким опікується депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла, після розслідування журналістів «Берінкет» питань ще більше. Основне звинувачення, основний мотив, да, про який ми говоримо, хтось в оточенні Володимира Зеленського злив українську спецоперацію української розвідки, яка, за інформацією, знову ж таки, да, від Бутусова до Бурби, могла стати просто прикладом і потрапити в військові підручники всього світу. Хтось злив. І того, хто злив, звинувачують в роботі на ФСБ, ГУР і так далі. Блінкет, журналісти, прямо не звинувачують ні Єрмака, керівника офісу, ні Зеленського. Але от Юрій Бутусов, журналіст, з яким, ну, по суті, поскандалив Верховний Головнокомандувач на нещодавній прес-конференції, торпедує цю тему. Ми дивимося Шустера. Там так само там обговорюється, інтерв'ю Бурби теж. Все ж таки не на користь президента Зеленського обговорюється ця тема. От розкладіть, будь ласка, по поличкам для наших глядачів, після всіх цих оприлюднених розслідувань, за ким правда? В цій історії, яка дуже болюча для мене, тому що біля 10 років я був в керівництві розвідувальних служб нашої держави, і один з тих, хто створював зовнішню стратегічну воєнну розвідку, а тут справа йде про роботу якраз воєнних розвідників, мені соромно, що це ми обговорюємо в ефірі прямому. Я ніколи не думав, що до цього дійде. Але давайте відокремимо дві речі. Політику і чисто правове поле. Згідно нашого законодавства, керівник воєнної розвідки, він підпорядкований особисто Верховному командуючому. Крапка. Верховний командуючий – це президент. Президент, згідно Конституції, не може перепоручити свої обов'язки і повноваження будь-якій іншій посадовій особі, особливо в Офісі Президента, який фактично не є навіть частиною виконавчої гілки влади. Канцелярія просто. Це дорадчий орган. Президент, як головнокомандуючий, може положенням про ГУР МОУ дати певні повноваження міністру оборони. І то тільки ті, які він йому дасть указом, закритим президента, стосовно цих повноважень. Ця операція спеціальна, розвідувальна операція, яка проводилась, вона мала два етапи.
Перший етап – чисто розвідувальна операція по документуванню військових злочинців, які створили військові злочини на території нашої країни. Для цього не треба дозволу президента, ні міністра оборони. Безпосередньо керує роботою розвідувального органу, в тому числі воєнного, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони. Яке підпорядковується головнокомандувачу? Яке підпорядковано напряму Верховнокомандувачу. Він без загальне керівництво веде. Але безпосереднє керівництво сам керівник воєнної розвідки здійснює. І йому для того, щоб перша частина документування, оці інтерв'ю, які проводилися за кордоном, документування військових злочинців, йому нічого дозволу не потрібно. Він може тільки інформувати. Кого? Він може інформувати міністра оборони чи президента, інформувати, що він це робить. Ну, є національна розвідувальна програма, є законодавство нашої держави. Ви що, уявляєте, кожен день приходите до президента і питати, чи можу я документувати злочинців? А може на другий день ні, можу я документувати злочинців? І цей перший етап, він закінчився згідно документів, які зараз оприлюднені. З 19 по 25 червня 2020 року був перший етап. Хоча зараз вже то, що відомо, він 2 роки проводився. Він проводився з 18 по 20. Воєнні розвідники, вони це робили в правовому полі і ніяких не треба дозволів. Але цей етап закінчується, як тільки вони отримали підтвердження документальне стосовно конкретних військових злочинців. Вони передають правоохоронний орган, прокуратура і Служба безпеки. І з часу відкриття кримінальної справи все, ведуча роль воєнної розвідки тут, в проведенні цієї операції, зупиняється. Далі воєнна розвідка може бути виключно застосована вже правоохоронним органом Службою безпеки України для проведення спеціальної розвідувальної операції по забезпеченню правоохоронної діяльності Служби безпеки, по доставленню воєнних злочинців на територію України для того, щоб була невідворотність їх покарання. Тому там і з'являється перший заступник голови Служби безпеки, який ходить начебто на наради. Абсолютно незрозуміло мені, яким чином ці дві посадових особи, вони спілкувалися з представниками Офісу Президента. Що б не говорив президент, який він не має права по закону давати протиправні доручення будь-кому. І отут знову незрозуміло. Майже рік пройшло з того, як виток інформації здійснився. Після цього начальник головного управління розвідки, він по статусу своєму, як головний державний експерт в сфері державної таємниці, він мусив, згідно закону про державну таємницю, ініціювати порушення кримінальної справи про розголошення державної таємниці в сфері воєнної розвідки. Президент не мав права ні з ким ні говорити ні про ці речі без висновку державного експерта в сфері таємниці воєнної розвідки, начальника головного управління розвідки, по зняттю грифу таємності про цю операцію. Ну, той, хто секретив згідно з законом, він може розсекретити. Президент не має таких повноважень. І отут мені зрозуміло знову, вже нема боротьби. Є діючий керівник воєнної розвідки. Буданов. Чому він уже, як експерт в сфері державної таємниці по воєнній розвідці, чому він, згідно закону, не ініціює справу про розголошення державної таємниці? Тут дуже багато політичних танців на цьому полі, але президент повинен дуже прискіпливо зараз подивитися на своє найближче оточення. Його найближче оточення, оця вся ситуація сталася, ну, ще раз повторю, мені це боляче говорити, я ніколи не доповідав розвідувальну інформацію і не говорив про справи розвідки в присутності другої особи, крім президента Верховного командуюча. За весь час мого перебування, багато років в керівництві розвідувальними, а останній час і контррозвідувальних органів. І я не розумію, як можна було порушити, ну, просто закони, які писані кров'ю в цьому державі.
розумію, що можливо створена була такі обставини, при яких керівник розвідки був змушений це зробити, але відразу він повинен був згідно закону повідомити і ініціювати кримінальну справу. Ігор Петрович, уточнення дуже важливе, тому що картинка, яка зараз створюється, начебто Буданов, свята людина, головний розвідник на той момент, Бурба, пішов, значить, до Єрмака. Просто це як банально звучить. Єрмак каже: ні, хлопці, ми зараз перемир'я з Росією заключили, давайте перекладаємо на тиждень. Бурба проковтнув. Я не можу зрозуміти, ви самі про це сказали. Єрмак як про це може сказати головному розвіднику? В нього не те, що повноважень немає на це. Я просто навіть уявляю навіть собі цю розмову. Він навіть не міг бути в курсі цієї спецоперації. Ну так, чи інакше. І він вже перенесіть. Отут ви абсолютно правильно бачите. Як тільки голова офісу завів про це розмову, що він є обізнаний з розвідувальною діяльністю, яка має гриф цілком таємно, державний експерт в сфері таємниці воєнної розвідки, по закону у нього нема «хочу, не хочу», він повинен ініціювати порушення кримінальної справи. Абсолютно вірно, але все ж таки, Ігор Петрович, Зеленський коментував Бурбу і згадував будинок Кончі-Заспі, який він ремонтує за 11 мільйонів. Говорив про те, що він там був учасником розгону, значить, на Майдані, учасників, я маю на увазі, Євромайдану і тому подібне. Тобто натякаючи на те, що Бурба політично заангажований, недобросовісний розвідник. Як ви могли б на це відреагувати? Навіщо це робити? Я не знаю, хто радить президенту робити такі заяви. Я ще раз повернувся би до Коліна Пауэлла, і я не можу радити обраному президентові, але він сам заставляє реагувати на це. Стриманість – це ознака державного діяча. Щоб там не було, Бурба був начальник головного управління розвідки Міністерства оборони, причому під час війни. Є докази, треба довести доказами, доведіть, щоб суспільство повірило, що ця людина не відповідала посаді. До речі, він був на посаді, в тому числі, довгий час і при президентові Зеленському. Угу. Тоді питання до діючого президента. Коли він йшов обиратися президентом, він мав з собою команду професіоналів під час війни, які відразу повинні були прийти і навести лад. Якщо він говорив президенту Порошенко, що я ваш вирок. Тобто такі коментарі – це чисто політичні. Очевидно, хтось із його радників йому порадив це робити. Це не державний рівень. Державники так не роблять. Взагалі, ви розумієте, є певні посади в державі, які не можуть інституційно звинувачуватись, особливо під час війни. До речі, це Офіс Президента весь час говорить стосовно президента, що всі, хто говорить там критику проти президента, це російський інформаційні вірманіяти наше состояння. Вони дають приклад. Вони інституції держави просто руйнують політичними заявами. За кожною політичною заявою, чим вищий рівень державного службовця, кожне слово, воно це абсолютно постріл із атомної зброї. І я цього не розумію, як можна про такі справи стільки раз говорити. Ну, очевидно, в цивілізованій країні є негайне відсторовування всіх посадових осіб біля президента, які до цього були причетні. Очевидно, що тут прокуратура, це робота тут вже прокуратури, і Служби безпеки повинна, це не ТСК, тому що так. Є збиток захищеним інтересом правоохоронної діяльності. Справа йшла про те, що задокументовані докази військових злочинців, ми їх повинні були, спосіб, треба було дивитись як, але цим керувати повинен був вже прокурор по відкритій кримінальній справі, і Служба безпеки оперативна, а не воєнна розвідка. Воєнна розвідка могла тільки забезпечити своїм спецназом і своїми спеціальними можливостями за кордоном. Тобто це справа вже кримінальна в правоохоронній діяльності. Яка тут може бути політика?
Абсолютно вірно, Ігор Петрович. І раз ми вже з вами про такі речі почали згадувати, я не можу не поцікавитись вашою думкою стосовно заяви Офісу Президента про те, що їм вдалося запобігти державному перевороту. Це реально одна із таких гучних заяв, яка звучала від президента Зеленського за останній час. Це теж, мовляв, за допомогою там спецслужб, Служба безпеки України відкрила, мовляв, кримінальні справи проти конкретних осіб, однак прізвища не називалися. І тоді в цьому контексті навіть згадували ім'я відомого бізнесмена пана Ахметова. Як ви думаєте, це все що? Це все напроти політтехнологія велика президента Зеленського? Це дійсно якась спецоперація, яка готувалася, однак, ну ви ж бачили, 1 грудня, яка там спецоперація? На жаль, над цим сміялися навіть за кордоном. На жаль, це прийшлось коментувати навіть вищим посадовим особам наших західних партнерів. Це руйнація інформаційної безпеки України. Це удар по інформаційній безпеці України. До речі, згідно з Конституцією, президент є гарантом забезпечення територіальної цілісності і інформаційної безпеки України. Радники, які йому це радили, вони, знаєте, таке прислів'я, «Господи, збережи мене від всіх друзів, а з ворогами як-небудь сам розберусь». Це страшні речі. Тому що вони руйнують довіру суспільства до вищої влади в державі. Тому що якщо кричиш пожар декілька разів, то люди третій раз на пожар не вийдуть. Ну, знову ж таки, тут питання професіоналізму, культури, фаховості. І яким чином взагалі в Офісі Президента може існувати ця патронажна служба, оцей конгломерат радників на громадських засадах. Да. На громадських засадах. Деякі з них, наче в сфері національної безпеки і оборони, вони допуска до державної таємниці не мають. Вони навіть не знають про що. Але суспільство, інформація – це четверта складова державної сили. Вона сама по собі, вона може зруйнувати суспільство. І довіра до суспільства, ну, ще стародавнього Китаю, Сунь-цзи, великий їх полководець, він говорив, то не велика перемога, коли ти зброєю когось завоюєш. Ти спробуй завоювати без зброї, інформацію, розклади віру в країні до свого володара. Зроби так в країні, щоб ця країна сама склала зброю перед силою іншого володара. Це тисячоліття за цим стоїть. Інформаційна політика, яка зараз ведеться, на жаль, Офісом Президента, вона є деструктивна і вона сама по собі вже загрожує інформаційній безпеці держави. Нашому президенту треба дуже гарно придивитися до того оточення, яке він зібрав біля себе. Абсолютно вірно. Ігор Петрович, я вас попрошу до нас на центр. Вже будемо завершувати потроху розмову. Але тим не менш, от ви описали дуже багато процесів політичних і військових, які відбуваються в нашій країні. І от ми, спілкуючись отут, в нашій великій студії з нашими поважними гостями, питаємо, а що може зараз перевернути ситуацію на користь нашої держави, на користь українців? І більшість наших гостей схиляється до думки, що тут врятують ситуацію лише парламентські дострокові вибори. Як ви думаєте, чи може бути оголошені парламентські дострокові вибори, оскільки підстави є? Останнім часом надважливі законопроекти, як, наприклад, бюджет, не набирають достатньої кількості голосів монобільшості. Наразі це питання вже, мабуть, перезріло. Потрібно перезавантаження вищої політичної влади в країні. І президент повинен виступити гарантом цього перезавантаження. Ну, але ж президент залишиться в меншості тоді. Це сміливість треба для цього відповідальність. У нього два шанси. Або війти в історію як державник, людина, яка приступила через свої амбіції і доведе, що він дійсно хотів кращого українському народу. Або трагедія нас чекає всіх. Парламент об'єктивно, ну, здумайтесь, ми 300 мільйонів потратили гривень на утримання партії, яка зараз очолює в парламенті. А на запитання керівника партії, а скільки у вас партійців? Тисяча. Ну, вибачте, у нас ніякого фінансування нема. У нас в три рази більше тільки в місті Львові з особистими справами і таке інше. Ви розумієте, що політику не можна допускати людей, які не мають фаху в певних напрямках Ігор покращення. Але пустили люди, самі люди, 73% на вибори. Є позитивно, дільниці, є да. Позитивно. Демократії, де можна навчитись по підручниках. Це правда. Ми питали про першого президента. Ви знаєте, що перший президент і його найбільше оточення, що вони знали про Захід?
Що вони знають про демократію? І це теж була трагедія. Зараз вже багато людей проїхали, працювали там, не туристами. Зараз ми знаємо, із чого складається це все. Ми знаємо, що будувати. Але для цього потрібні будівничі відповідні. І для цього потрібні правдиві політичні партії з ідеологією. Консерватизму, лібералізму, центризму. І ми вже маємо досвід. Люди наші прекрасні. Вони цього досвіду не мали. Певні речі, знаєте, як ви будинок будуєте, мало ці цегли поставити, треба з цементом. Ну, да. Оцей цемент – це політичний досвід. Ми вже знаємо, що таке популізм і яка за нього ціна. Ігор Петрович, ви один з яскравих кандидатів в президенти і під час 2019 року кампанії, і от зараз теж ви є в соцдослідженнях. Тому ви не тільки як професіонал своєї справи, ви як і вже політик і кандидат можете дати, я точніше прошу вас дати пораду, коротку пораду Володимиру Зеленському на зараз ситуацію. Що ви порадили? Очевидно, треба залишитись один на один з собою і зрозуміти, сильні люди завжди притягують сильних людей до себе. Наполеон Бонапарт, подивіться, які маршали, які в кінці кінців, відверто кажучи, навіть його зрадили. Але той же Толеран з розбитої Франції, він відновив її на Конгресі, тому що Толеран говорив, я служив не двом королям і імператору, я служив Франції. Тобто, да, з ними незручно, але з ними ти війдеш в історію, назавжди війдеш. Наполеон війшов в історію. Тобто, підбирай сильних. Ти повинен зрозуміти, що ти не можеш все знати. Інколи тобі треба послухати і сказати спасибі за гарну пораду, переступити через себе. Сильні люди підбирають сильних людей, якщо для них головне не перемоги на виборах, а майбутнє покоління. І тут я згадав чудовий російський фільм, де головну роль Наполеона зіграв Володимир Зеленський. Ігор Петрович, дякуємо вам дуже за цю розмову. Ну що, друзі, це важливе.